Масштабні військові навчання стартують у Південній Кореї. У них візьмуть участь військові з 8 країн світу, зокрема Великої Британії, Канади, Данії, Нідерландів, Австралії. Найбільше 17,5 тисяч солдатів зі Сполучених Штатів. У Північній Кореї маневри назвали провокаційними. У Пхеньяні впевнені, мета навчань – відпрацювати вторгнення на північнокорейську територію. Раніше КНДР погрожувала вдарити по американській військовій базі на острові Гуам.